Це громадське формування охорони громадського порядку в корабельному районі Каскад. Ми залучені до охорони громадського порядку під час проведення масових збір людей. Тобто вас пригласили, хто, яка сторона пригласила? Ні. Люди, коли роблять, ви ж знаєте, згідно закону, коли проводиться якийсь масовий захід, подають заявку про те, що будуть проводити. Міліція, точніше, ми спільно з органами внутрішніх справ забезпечуємо громадський порядок під час проведення цих акцій, зібрань людей. Вот вас, ну, всего 4 человека, или в каком составе сегодня вы будете? У вас питання не досить коректне. Сколько на сегодняшнее мероприятие? Почему? Мы также спрашиваем или смотрим, сколько правоохранителей. Є люди працюють в різних районах. Воно ж проводиться не тільки тут, і буде проведено шесте. Я вам скажу, що кількості достатньо для того, щоб забезпечити громадський порядок в корабельному районі під час проведення саме цієї акції. Часто ви на якісь всевозможні акції? Завжди. На будь-яких акціях, які проводяться в корабельному районі, ми залучаємося для охорони громадського порядку. В різній кількості. І як правопорядок, на ваш взгляд, в нашому корабельному районі? А на вашу думку, як? Я у вас беру інтерв'ю. Ну, оцінюєте ви, бо ви сторонні оцінюєте. Як ви вважаєте, громадський порядок порушується дуже в корабельному районі під час проведення акції? Це моє мнення, я у вас інтерв'ю беру. Моє мнение, на мою думку, ви ж осуществляєте правопорядок. За останні 10 років під час проведення громадських акцій в корабельному районі порушень не було взагалі. Окрім порушень дорожнього правил дорожнього руху. Ви це радуєте? Вас теж. Працюємо.